Добре. Як Да, сказав? да. Насправді дорога до парку була не такою близькою, як казав Артем, бо здолати три звивисті вулиці це значило здолати три довгі-довгі вулиці. Письменниця Оксана Радушинська начитує авторський текст своєї повісті «Метелики в крижаних панцирах». Книга про життя підлітків, їхні проблеми, хвилювання, дружбу і кохання, де серед звичайних юнаків і дівчат є особливі персонажі. Головна героїня цієї книжки – це дівчинка, яка пересувається в інвалідному візку. Це відносини поміж дітьми, підлітками, здоровими і дівчинкою, яка має певні фізичні особливості. Письменниця каже, головну героїню писала з себе 14-річної. Хто краще, ніж я, може розповісти про те, що відчуває людина в інвалідному візку. Направду довелося занурюватися, повертатися десь емоціями, почуттями у свої 14, 15, 16 років і переживати знову дуже багато тих неприємних моментів. Повість Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах» рекомендована для вивчення в школі. Директор 8-ї Старокостянтинівської школи Тетяна Скрижевська каже, учні її школи першими почали читати цю книгу. Ми були, напевно, що першою школою, яка почала ознайомлення з цією книгою. І коли я принесла перші екземпляри і поклала на стіл, то вони зараз вони вже залайозані, тобто вони вже замацані, зачитані. Діалоги після начитки авторського тексту озвучуватимуть професійні актори Хмельницького театру «Ляльок Дивень» та старокостянтинівські школярі. Головний редактор Старокостянтинівського районного радіомовлення Сергій Грищук каже, не сумнівається, що діти впораються. Звичайно, справляться. Ну, по-перше, в нас діти завжди талановитіші за наше покоління, а по-друге, ще звукорежисер на місці. Так що, думаю, все буде добре. Ідея створити аудіокнигу належить працівникам Хмельницької обласної бібліотеки для дітей. Ми бібліотечною командою почали активно вишуковувати ідею, яка б зацікавила всю громадськість, яка була б корисною і успішною, і врешті переможною ідеєю. Бібліотекарі, авторка повісті та технічні працівники розробили проект, подали на розгляд Українського культурного фонду, де він пройшов 4 етапи, і виграли, і отримали на реалізацію майже 94 тисячі гривень. Аудіокнига буде конвертована у формат DAISY. Що таке формат DAISY? Спеціальна навігаційна оболонка, яка допоможе дітям із вадами зору, навіть тим діткам, які повністю втратили зір. Користуватися цією книгою, не просто читати її лінійно, вони зможуть повертатися до певного розділу, вони зможуть робити закладки, вони зможуть відмічати для себе необхідні цитати. Аудіокнигу розмістять на порталі першої української Дезі бібліотеки та онлайн-бібліотеки українського проекту «Слухай» на сайті обласної бібліотеки для дітей. Значить, що наша книга, у нас вже є домовленості, буде передана у 35 шкіл-інтернатів України для дітей з вадами зору. Вона буде передана у громадську організацію УТОС і у наш перший Хмельницький інклюзивний ресурсний центр. Проект мають завершити за 100 днів. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини.